Це така розробка, такий шеврончик. Військові дуже люблять шеврони, які можна наліпити, як на згадку про зустріч з капеланом. 35-річний капелан Ігор Мельник показує шеврон, який дарує під час зустрічі з військовими на передовій. Каже, ідея напису належить його побратиму, який торік загинув на фронті. Ігор Мельник працює головним архітектором Гощанської громади. 2 роки тому він став військовим капеланом і зараз поєднує роботу з поїздками до військових на фронт. Бути військовим священником, каже, хотів ще до повномасштабної війни. Одна із вимог для того, щоб бути капеланом у складі Збройних сил, якби потрібно мати вищу освіту світську і вищу освіту богословську. Вони в мене є. Одразу взяв свої документи про богословську освіту, відправився в ТЦК, але там не можна було чогось тоді досягнути, тому що була велика метушня. Ну і зараз, насправді, більшість моїх побратимів, колег-капеланів, вони служать як капелани-волонтери. Саме як волонтери, а не в складі Збройних сил України. За 2 роки Ігор Мельник відвідував підрозділи бійців по лінії фронту у Харківській та Донецькій областях. Зокрема, був у Куп'янську, Курахово та Часовому Яру. Найважче – це коли військові втрачають своїх побратимів. Це їм неймовірно болить, про це вони говорять. І ще один дуже такий складний фактор – це сім'ї військових, які тут і коли немає порозуміння. Яка головна мета капелана? Бути поруч. Ігор Мельник розповідає, на передові капелани розділяють побут військовослужбовців, підтримують їх перед боями й опісля. Це не так просто, тому що потрібен час знайомства для того, щоб військовий почав довіряти капелану, з яким він спілкується, щоб він міг повністю відкритись. Це зазвичай не під час першої зустрічі таке відбувається. Одне із наших служінь, коли ми їздимо на схід, це стабілізаційні пункти. Молимось, просимо, щоб Бог послав видужання тіла. Також, каже, на передовій немає поділу капеланів за конфесіями, адже головна мета – допомогти кожному бійцеві, незалежно від його віросповідання. Жодного разу не виникало ніякої конфронтації. Більше того, скажу, що ми тісно співпрацюємо і дружимо з капеланами всіх християнських напрямків і конфесій. Насправді нас всіх об'єднує віра в Ісуса Христа, і це головне. Ігор Мельник каже, на фронті військові часто переосмислюють своє життя, тому допомога священиків потрібна як ніколи. Зазвичай молитви на передовій, вони більш щирі, вони не такі, зазвичай, як нас, наприклад, там вчила бабуся чи дідусь, скажімо, ми всі знаємо Отче наш або якісь інші завчені молитви. Ні, там це більш проста і щира розмова з Богом, як з небесним батьком. Капеланську місію разом з обов'язками головного архітектора громади Ігор Мельник каже, поєднувати важко. Це дуже непросто. Якраз цього часу постійно не вистачає, його постійно потрібно виривати. І насправді тут велике дякую, низький уклін сім'ї. Вона просто закриває всі тили і підтримує у всьому. А то ми тебе чекаємо, молимось. Повертайся швидше. Наступну поїздку на передову Ігор Мельник планує у вересні. Їхатиме у Донецьку область. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.